Отже, поговоримо про оперативну ситуацію на вашому напрямку безпосередньо. Традиційно розкажіть про останні новини. Прошу. Бригада продовжує перебувати на напрямку Стрілище, Глибокі Липці. Можна сказати, що останні тижні створювалися умови для того, щоб деокуповувати території. Зараз потрохи з нашого боку вже відбуваються дальні штурмові дії для того, щоб звільнити селище Глибокі. От наразі там відбуваються дуже серйозні бої, і крок за кроком рухаємося. Скажіть, будь ласка, про характер бойових дій нині там, тим паче, що останнім часом фокус уваги змістився, інформаційний передусім, так, не загалом, а інформаційний змістився на Курщину. Ось як змінилися бої зараз на вашому напрямкові, про можливості ворога, чим наступає кількісний склад, тому що коли ми з вами неодноразово спілкувалися, то йшлося про те, що потенційно ворог саме на ваш напрямок міг би направити свої підкріплення, якісь резерви. Чи це відбулося? Ну, от після того, як наші зайшли на Курщину, ворог намагався, мабуть, відволікти увагу, якусь нову перемогу здобути, і дуже активно почав просуватися в сторону Липців. Це була така прям там танкова атака з їхнього боку, і вони тоді втратили майже 10 одиниць, 12 одиниць техніки, 8 з яких було знищено підрозділом «Хілес» 22-ї бригади. Ось наразі те, що відбувається в Глибокому, це село, яке майже повністю, воно повністю вже знищено, там нема за що чіплятися, і там дуже близько наші сили оборони, наші піхотинці і окупанти. Тому там характер бойових дій – це більше стрілецькі бої та дронові війни, а артилерію тобто, застосовувати це неможливо, тому що можна влучити по своїх. Тому там легка артилерія, це міномети, гранатомети, ручні, там, якщо така техніка виїжджає, а так стрілецькі бої і дрони. Звичайно, за підтримки і танки наших, там, і БМП там проліджують їхні там ряди, коли треба, підтримують нашу піхоту. Так, напередодні з Харківщини надійшла така інформація. Третя штурмова бригада повідомила, що на Харківщині просунулася вглиб фронту на майже 2 квадратні кілометри. І за словами командира Андрія Білецького, головна задача операції – нині збити наступальний потенціал 20-ї армії РФ виконана. Що можете з цього приводу прокоментувати? Це трохи різний напрямок, тому треба, ну, я не можу коментувати. Ми де працюємо, там ми коментуємо. Але дійсно, на війні це треба робити, коли ти відчуваєш, що ось зараз можна зробити дальшому дії, їх треба робити. Тому що момент відкривається, вікно можливості відкривається не завжди. Наразі це було можливо, це було зроблено. Так само і у нас. Пане Олесю, ви неодноразово говорили про те, що ви не женетеся за кількістю, а працюєте якісно. Натомість ворог собі може дозволити так звані вільні полювання. Це те, що стосується дронів. Можете, будь ласка, пояснити розлогіше, про що йдеться, коли ми використовуємо словосполучення «вільне полювання», так? Ті моменти, якими послуговується ворог. І якщо ми говоримо про пріоритизацію саме цілей для нас, які є найпріоритетніші, а які, якщо немає часу або можливостей технічних, все-таки, ну, залишається, на жаль, доводиться залишати. Вільне полювання – це коли ви відправляєте дрон, не маючи конкретної цілі, і дрон в повітрі перебуває там десь 20-25 хвилин, і пілот вже через дрон бачить картинку і шукає ціль будь-яку. Якщо він її не знаходить, то він просто або падає, або вони хоч якийсь стовп, якусь стару будівлю влітають, сподіваючись, що там щось може бути, чи хтось. І це дійсно дрон, який коштує там $500, плюс БК, який коштує $500, плюс якісь там додаткові технічні засоби, які можуть коштувати $200-300, він просто втрачається. Ми таке дуже робимо рідко, тому що дійсно нам треба ціль. І ми вивірюємо, яку ціль ми хочемо влучити, тому що дрон коштує кошти. Ми економимо ресурси завжди. Ось, але і вільне полювання інколи використовували в цілях такої, щоб захистити нашу піхоту. Коли ми бачимо, що якась там дорога, там 2-3-4 кілометри, по якій йде активна підтримка наступального потенціалу противника або їхніх намагань щось утримати, ми включаємо вільне полювання, і коли вони бачать наші дрони в повітрі, вони не можуть рухатись, ні підвести БК, ні та забезпечити якісь там інші там логістичні потреби. Це дійсно ця схема теж працює. Вона дороговартісна, але ми це робимо для того, щоб тактично перемогти в якийсь там момент. Mm-hmm. Ось тому це, якщо був ресурс, ми теж би це робили. Це працює, це збереже життя і наших воїнів.
Стосовно паритету в дронах з ворогом, ми вже десь близько до рівної кількості, або ми, можливо, вже дещо переважаємо, тому що кошти виділяються на дрони постійно, і Кабміном, і безпосередньо волонтери закуповують. Ситуація активно покращується. Якщо казати про державні закупівлі, то була вирішена проблема з поставкою неякісних продукції від постачальників. Зараз саме армія дуже прискіпливо дивиться до того, що нам поставляється. І якщо це якась бракована партія, вона не доходить до нас, вона повертається до виробника і виробник переробляє. Раніше були випадки на початку, коли там казали там мільйон дронів вперед, були то приїжджала партія, яка не літає. Наразі такого вже немає, і дійсно дронів стає більше, і підтримка стає більше. Але так завжди, знаєте, коли ти даєш новини з фронту, що ми там перемогли, ми здобули, ми там штурманули звільнену територію, всі згадують, що в нас іде війна, і починають підтримувати. Коли ми кажемо, ситуація стабілізована, ми стоїмо на місці, всі думають, ну нормально, стоять на місці, все, не підтримуємо. Так воно працює. Тому є результат, є підтримка. Ну, нам підтримка потрібна завжди, ну і слава Богу, ми її маємо. Тому і результати є. Це замкнуте коло, і так треба рухатись, поки не переможемо. Не можна зупинятися. Пане Олесю, кілька місяців тому в одному із західних видань була стаття про те, що нібито українським збройним силам вдалося там так дуже цікаво модернізувати свої дрони за допомогою якихось чіпів. І ну, фактично таким чином ця технологія дозволяє відтермінувати удар. Що можете про це розповісти, якщо доречно, чи дійсно такі схожі технології використовуються? І як модернізують свої дрони противники? Бо ми часто чуємо про дуже сильний потужний рев ворога, а ось наскільки їхні дрони потужні? Ну, ми постійно знаходимося в пошуку рішень, і у кожного підрозділу, який, от, як наш Ахілес, там інші підрозділи, які розвиваються активно ударно ВПЛА, є вже свої власні R&D-центри. R&D – це Research and Development, це розробка та виробництво якихось нових рішень. Ось, і у нас такі рішення теж розробляються і виробляються. Це і наукова думка, і практичне застосування. Ми це робимо прямо на фронті. Тому постійно щось вигадуємо, щось там закуповуємо, привозимо. Вчора у нас там була зустріч з американцями, привезли якісь нові рішення. Ну, не якісь, як так кажу, рішення, які зараз будемо застосовувати. І спрацюють вони, не спрацюють, як довго вони будуть працювати. Це вже покаже ситуація. Тому все можливо. Я взагалі не дуже люблю розказувати про технології, що ми там робимо. Але якщо ми цього не робили, то у нас би нічого не літало. Дуже швидко, там тиждень максимум працює технологія, після цього вони вже роблять протидію. З боку окупантів, ну, називаємо їх орками, там, нелюдями, але у цих орків працюють дуже серйозні інженери, науковці, які теж постійно думають, як нас бити і як захистити свої власні ресурси. Угу. Тому це війна технології, війна інтелекту в повному розгарі. Так. Пане Олесе, дуже вдячні вам за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Вітаємо вас зі святом, з Днем Прапора і бажаємо сьогодні плідного робочого дня. Вітаю всіх, дякую. Да. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних БПК «Ахілес» 92-ї ШБР, був з нами на зв'язку.